З нами на зв'язку Сергій Назаренко, політичний експерт, юрист. Пане Сергію, раді вас бачити. Доброго здоров'я, зичу. Доброго дня. Ну що ж, активно сьогодні з вашими колегами обговорювали наслідки, які можуть бути для Шевченка і для Тищенка. Ну і переважно вони сходяться на думці, що навіть якщо дійде до того, що буде виключення з фракції, ну особливо якось на їхнє депутатство, як то кажуть, сильно ну це не повпливає. Які ваші думки? Все-таки чи дійсно можна очікувати виключень з фракції? Якщо ж ні, то якими такими собі доганами можливо обмежиться в «Слузі народу»? Перший момент, юридичний момент. З приводу виключення з фракції. Дійсно, на повноваження цих двох народних обранців процедура виключення їх з фракції не вплине жодним чином. Нагадаю нашим телеглядачам, що імперативний мандат, а саме коли депутат буде позбавлений своїх повноважень, він діє тільки виключно, якщо особа сама виходить або не входить в ту фракцію від партії, якою вона обиралась. Тобто в цьому випадку наслідків жодних. Згідно до норм регламенту Верховної Ради, регламентний комітет може розглянути на своєму засіданні цю ситуацію і ввести санкції з приводу депутатів. Наприклад, це заборона відвідування декількох засідань Верховної Ради. В принципі, юридично це все, що можна зробити. Це найсуворіше покарання. З приводу таких більше політичних аспектів, я не впевнений, що якось ці депутати будуть сильно покарані. А виходячи з ситуації, яка склалася в фракції, не можна їх виключати, бо якщо за такі діяння виключати, то взагалі фракції не буде вже 226 обранців. І ще, на мою думку, чому не можна виключати, наприклад, пана Тищенка, тому що його перебування в фракції – це якийсь свого роду запобіжник для того, щоб він контролював як-то свої висловлювання, свою поведінку. Коли він буде виключений з фракції, він взагалі втратить цей запобіжник. А всі його асоціюють саме з партією «Слугою народу», він є там очільником якоїсь обласної, здається, закарпатської організації. Тому я думаю, що не можна навпаки його виключати. І ще сюди на додачу скажу, що він є близькою особою до пана Єрмака, і думаю, саме через це також жодних якихось значимих санкцій не буде з приводу нього. Так, а ось, пане Сергію, якщо таких наслідків для цих обранців критичних не передбачено, то ми ж абсолютно прекрасно розуміємо, що це може повпливати на рейтинги. До речі, коли ми говоримо там про президентський рейтинг або безпосередньо про рейтинг партії, то одразу згадуємо і так звані зашквари, які були, які ось зараз є, і напевно, що будуть. Скажіть, будь ласка, ось накопичення таких кроків, так, ось там і вечірка, так, в карантин, тут поїздка до Лукашенка, може ще щось з'явиться. Наскільки вони дійсно реально відбуваються, мають відображення в такій електоральній площині, площині підтримки політичної партії, і одразу ж, давайте так, наскільки це може бути таким ще й фідбеком на Зеленського відображено? Безперечно, я погоджуюсь з вами, що ці скандали, як поодинці, так і всі разом, вони негативно впливають на рейтинг партії. А рейтинг партії, він напряму пов'язаний з рейтингом Зеленського, навпаки. Тобто партія, вона має підтримку виключно через високий рейтинг Зеленського, але така поведінка народних обранців, які делеговані в парламент цією партією, вона впливає не тільки на рейтинг партії, а саме на рейтинг президента. І підтвердження цьому – це є тенденція по його зменшенню. Зараз тут ця тенденція стабілізувалася, навіть був ріст в зв'язку з зміною позиціонування Зеленського. Він знаходився в пошуках нової електоральної бази. Подивимось, що буде далі після цих двох скандалів. Це нам покажуть дослідження через днів 7 чи 10, коли вони будуть зроблені саме після цих скандалів. Пане Сергію, дуже багато експертів говорять, що президент так взагалі не повинен такого коментувати. Нехай там розбираються вже фракція, парламент, збираються так і виключають, не виключають, вирішують самі. Йому так не пасує ось такі коментувати речі. Однак, вже ж і ви так зазначили під прапором «Слуги народу» і про президентська, власне, монобільність.
більшість. Ваша думка, як юриста, так і як експерта політичного, чи варто було б Зеленському коментувати ось цих два випадки із приводу Шевченка, з приводу Тищенка, тому що і Шевченко ж заявляв знову ж таки, що там третина українців хочуть бачити саме Лукашенка президентом, що він так читає думки наших громадян. Що скажете? Я б тут розділив ці дві історії, пана Тищенка і пана Зеленського. З приводу пана Тищенка, дійсно, президенту тут коментувати нічого і не треба влазити, зважаючи на негативний шлейф пана Тищенка, ну і взагалі на негативний шлейф цієї історії. Тобто тут краще президенту уникнути. Тим паче він не має юридичних засобів впливу на народних обранців. А от з приводу пана Шевченка, тут дещо інша ситуація. Тут вже питання міжнародної політики. Як ми знаємо, це саме та справа, за яку відповідає президент. І тут, якщо не президент, то Офіс президента все ж таки повинні виступити з заявою, що цей візит не мав статусу офіційного і, ну, взагалі нагадати українцям і світовому, ну, співтовариству про те, яке, ну, як Україна відноситься до пана Лукашенка. Пане Сергію, якщо говорити про інші питання, які можуть постати під час засідання фракції, що це може бути? Ось, зокрема, коли ми спілкувалися з вашим колегою Ігорем Петренком, він сказав, що, можливо, будуть обговорюватися нові призначення, та й навіть не просто обговорюватися, а визначатися. Йдеться про міністра енергетики. Знаємо, так, яка ситуація останній рік, навіть трішки більше з цією посадою, ну і з Вітренком. Теж ситуація зрозуміла. І можливі кадрові зрушення в Міністерстві охорони здоров'я. Як пан Петренко каже, можливо, Степанова будуть міняти на Ляшка. Що ще? Прошу. Так, безперечно, найголовніше питання – це буде Міністерство енергетики, адже пан Вітренко, ну, наскільки мені відомо, там написав чи не написав заяву, але, ну, певна річ, навіть якщо він її не написав, то вже, в принципі, ця особа працювати не буде, ну, вже так органи, вже так, ну, склалася ситуація, що, ну, потрібно, щоб в цьому органі державної влади все ж таки з'явився очільник, тобто немає політичної волі голосувати за пана Вітренка, тому, ну, потрібно вибирати нову кандидатуру, і я вважаю, що саме для цього збирають фракцію. Ну, попутно обговорять про ті питання і Тищенка, і Шевченка, про які ми вже сказали. Ще там буде розглядатись порядок денний, ну, питання щодо підтримки чи не підтримки законодавчих ініціатив на наступний пленарний тиждень. З приводу очільника МОЗ, не думаю, що це питання зараз буде винесено на засідання фракції. Якщо це питання вирішується, то воно буде вирішуватися ще поки що не публічно. І поки воно не буде прийнято керівними особами рішення, поки воно не буде розглядатись саме на фракції, бо це досить широке коло осіб, там є численні історії з витоком інформації. Тому, якщо це питання стоїть, то публічно вони поки що не буде обговорюватися. Угу. Окрім цього, можливо, ще б ви окремили якісь позиції, що будуть, ну, власне, порушені на засіданні фракції? Ну, я сподіваюся, що все ж таки порушить питання з приводу ситуації на сході країни, з приводу військової ескалації Російської Федерації. Ну, я сподіваюся, що правляча фракція все ж таки, ну, повернеться до цього питання і яким-то чином будуть зроблені чи відповідні заяви, можливо, навіть якісь ініціативи. Ну, я думаю, що швидше за все це якісь заяви, може, проект постанови, все ж таки, який з'явиться з початку тижня. Сергію, дякую. Сергій Назаренко, політичний експерт, юрист, доєднувався до нашого етеру.